До Києва їде солодкоголосий Гарун. Його виконання змушує сильніше битися серця жінок. А шанувальниці супроводжують співака в кожній країні. Виконавець головної партії у рок-опері «Собор Паризької Богоматері» представить українській публіці програму найкращих своїх музичних творів. Партія «Квазімода» у мюзиклі «Нотр-Дам де Парі» зробила його знаменитим на весь світ. Протягом багатьох місяців в Парижі, Монреалі, Леоні, Брюсселі та Лондоні Гару майстерно вживався у свою роль. Композиція «Бель» стала візитною карткою молодого співака і принесла йому премію World Music Award і Victoria World. Допомогла втриматися на вершині хіт-парадів 33 тижні. «Бель» також визнали найкращою франкомовною піснею 50-річчя.